Напад на екіпаж приватної служби охорони здійснили невідомі у столиці. Троє охоронців перевозили гроші, коли до їхньої автівки підбігли четверо чоловіків. Зловмисники розбили вікна молотками та відібрали сумки з готівкою, травмувавши одного з охоронців. Яку саме суму здобули невідомо. столична поліція порушила справу за статтею Розбій та запровадила план перехоплення. Розшукують мерседес темного кольору.